Привіт! Хочу я показати свій заказ, який прийшов мені з магазину Мелоопт. Прийшло упаковане ось в такій картонній коробці. Все тримається. Попередньо я її відкрила від скотчу. А тепер подивимося, що там всередині. Зверху в нас лежить накладна з переліком товару, який я заказала. Так, з самого верху ми бачимо подарочок з магазину Мелоопт. Це є магнітик на холодильник. Дякую, завжди приємно отримати подарунки. Так, далі це є картонки, мабуть, положили для того, щоб не плотніше тримався товар. Дивимося, що тут в мене. Це я заказала кокосове масло, упаковане в такій пластиковій тарі. От, вказано на етикетці термін придатності, країна-виробник і вага. От, додатково закрито скотчем, щоб пластмасова кришка, мабуть, не випадково не відкрилася. В принципі, правильно і зручно. Ось. Далі. Пальмове масло. Такій же тарі прийшло, також скотчем заклеєно, вказано термін придатності, країна-виробник і вага. Хотілося, щоб от кокосове, пальмове масло можна було і більшою тарою придбати, не 1 кілограм, а 5, наприклад, було б зручніше кілограму кожен раз заказувати. Получається, але нічого. Так, це є масло ши. О, це моє улюблене масло, я його дуже люблю. Заказую рафіноване і нерафіноване масло. От також заказала 1 кілограм. Вказано термін придатності, країна-виробник і вага. Також закрите скотчем, щоб кришечка не відкривалася. Так, що ще в мене? І тут в мене є, ще заказала дві відушки. Упаковані в кулючку, щоб не розлилися. Так, це в нас є вишневий конфітюр 25 мл. Також вказано дату виготовлення, термін придатності, країна, виробник. І ще одна відушка. Солодка диня. Також тут 30 мл. Вказано. Хоча виглядає як 25 мл. Одинаково. Але тут на етикетці 25, а тут 30. Треба подивитися в інтернеті. Цікаво. От так. Дата виготовлення, країна-виробник. Ось так. Ось такий мій заказ прийшов з магазину Мелоопт. Всім дякую, пока!